На прогулянку центром Прилуки вийшов лебідь. Пернатий крокував повз управління містобудування та архітектури, коли його помітили та прихистили працівники установи. Вийшли, тут шум на вулиці, машини, люди. Дивляться, лебідів біля нас тут ходить. Я думаю, що він внизу вулиці, там уда, і він по цій доріжці із болота сюди причапав, я так думаю. А тут, мабуть, він трохи злякався. Розкішний птах хоч і завітав на гостину до управління, але відстоював особисті кордони. Велично шипів та ухилявся від дотиків. За словами Віктора Тесленка, на річці проживає ще 6 лебедів. Тому вирішили доправити блукача додому.